Торома предоставляется фольклорному ансамблю Торома имени Владимира Ивановича Ромашкина. Художественный руководитель Андрей Ромашкин, сын Владимира Ромашкина. Тяпатану ялгот! Южусь пора? Муратану весень Мурат. Киштянок? Пора. Да, честь квадратича, конечно. Велисе пароде Покишені толи, толи камері, пане донь, кой ковалема. пане доні Кой ковалема, де чоді віденінь, чиє черева. чуді відені Чиє арева, де воював, ой, горяма. Никою Ой, горяма, де горяма, я сонь, ой, кожені. мая Ой, кожені, кожені, де кожені сидь, ой, перені. Велисе пароде Покишені то